шановні глядачі, в ефірі телеканалу Миколаїв, програма «Це вас хвилює», в студії працює Марина Шкорупська. Як завжди, про вівторках ми говоримо про освіту нашої області, а сьогодні торкнемося і всеукраїнської, тому що сьогодні на Миколаївщині з візитом перебуває міністр освіти і науки України Лілія Михайлівна Гриневич. І наразі вона розпочала зовнішнє незалежне оцінювання на Миколаївщині, брала участь в його відкритті і зараз знаходиться в аграрному університеті. А у нас в гостях студентський президент Миколаївського національного аграрного університету Іван Ботнар. Доброго дня вам. Доброго дня. Отже, ви найбільше знаєте, що відбувається, де відбувається, тому розповісте і нам, і чому сьогодні, я знаю, що з вашої ініціативи, не особисто вашої, а вашого університету, міністр була запрошена на Миколаївщину сьогодні, тому що день в вашому університеті сьогодні насичений, дуже багато подій, є про що говорити. І отже, чому виникла ідея запросити того, хто керує всією освітою в Україні, до університету? Ідея виникла у ректорату університету в зв'язку з тим, що сьогодні виповнюється 265 років з дня народження видатного діяча аграрної сфери, це професор Михайло Ліванов. Сьогодні йому виповнюється з дня народження, виповнюється 265 років. І під цю подію, під цю значну дату запросили міністра освіти Лілію Гриневич. І під цю значну дату заплановано дуже багато заходів проведення. Це і відкриття пам'ятника, і відкриття міжнародна конференція, присвячена пам'яті Михайла Ліванова. І, звичайно, це перевидання його книги, яка стосується саме аграрної сфери, аграрної галузі. Адже Михайло Ліванов – це людина, яка створила на Миколаївщині, можна сказати, на півдні України, створила школу землеробства у 1790 році. Михайло Ліванов був засновником в селі Богоявлено, нині Вітовський район міста Миколаєва, був засновником школи землеробства. Все так близько до нас, так? Дуже близько до нас. І тому ми вважаємо Михайла Ліванова засновником, фундатором аграрної освіти і вважаємо його людиною, яка започаткувала взагалі на півдні України аграрну освіту. Адже школа, яка була відкрита в селі Богоявлене, це третя школа в світі. Перша була у Великій Британії, друга у Франції, і третя в світі школа землеробства. Це якраз у нас на Миколаївщині. І це, напевно, так символічно, що для аграрної Миколаївщини так започаткована така школа. Але дехто може сказати, що нащо вчитися землеробству, якщо це з давніх давен все відомо, що робити. Як людина, яка навчається в аграрному університеті, хоча й більше фінансову частину вивчає, але все ж таки, чи це наука вже, яка все дослідила, чи треба ще досліджувати? Аграрна сфера виробництва – це наука, яку необхідно досліджувати кожного дня, адже в зв'язку з проблемами, які виникають у світі, це і голод, це в першу чергу голод. Звичайно, необхідно виводити нові сорти, більш стійкі до природних катаклізмів, більш стійкі до посушливих районів, кліматичних районів. І, до речі, сьогодні у нас в університеті вже традиційно проходив День поля, де селекційні інститути Одеської, Миколаївської, Херсонської області виставляли свої найкращі сорти пшениці, ярої пшениці, озимої пшениці, ячменя. Тобто робота в цьому напрямку необхідна і вона повинна вестись постійно. Адже, як відомо, зараз на перший план в Україні, Україна – це аграрна держава, і зараз сектор АПК приносить дуже багато коштів в державний бюджет України. І Україна – це
Україна може стати житницею всього світу, адже з такими ґрунтами родючими ми можемо нагодувати весь світ нашою продукцією, і цим необхідно скористатися. Для цього необхідно досліджувати це питання. Ну, взагалі-то День поля – це традиційне у вас дійство, яке відбувається кожного Звичайно. року. Чим воно відрізнялося, можливо, в цьому році, крім того, що його відвідала міністр освіти? Ну, чим відрізнялось? По-перше, це нові сорти озимих і ярих пшеничних культур, тому що кожного року вони вдосконалюються селекційними інститутами. Тобто по організації все проходить достатньо, ну, так само. Так само. Звичайно, але змістовна наповнюваність матеріалу, який презентується, він ну, новий і розроблюється він протягом року. І на День поля ми маємо можливість представити не тільки науковцям, адже в Дні поля приймають традиційно участь і науковці, ми маємо можливість представити підприємцям аграрного сектору нові сорти колосових культур. І тим самим, ну, тобто ми показуємо, університет показує нові сорти культур і збільшуючи тим самим врожайність, можна сказати, збільшуючи тим самим тобто врожайність на Миколаївщині, тому що презентує нові сорти колосових культур. Тобто ви університет, який не тільки в якому не тільки навчаються, але який студенти якого можуть ще когось навчити, поки ще звичайно, вони звичайно. Не приступили до безпосереднього виконання своїх професійних звичайно, обов'язків. Звичайно, на полях демонстраційних працюють студенти, проходять практику студенти, не працюють, проходять практику студенти, вони мають можливість дослідити сорти, мають можливість вивести навіть свої сорти якісь пшениці, ну, звичайно, під керівництвом науково-педагогічного складу університету, але більш того, ну, студенти мають таку можливість, і сьогодні був підписаний меморандум про співпрацю між університетами Миколаївської і Херсонської областей, це аграрних університетів, підприємств, організацій і установ, які відносяться до сфери управління Національної академії аграрних наук України. І тобто сьогодні можемо сказати, що створився новий формат аграрної освіти, оскільки тут вже точно буде поєднано освіта, наука і виробництво. Тобто студенти зможуть на практиці побачити, як це, ну, від моменту посадки культур до моменту збору і переробки. А коли ви орієнтуєтесь, студенти орієнтуються на розробку нових сортів, вони їх більше під наш регіон підстосовують чи орієнтуються на всю Україну? Звичайно, в першу чергу орієнтуються на наш регіон, Миколаївську область, але розробляють також, ну, пишуться кандидатські дисертації по сортам і виведенню сортів, які б підходили для більш посушливих районів. Ну, тобто, розробляється не тільки для нашого регіону Миколаївської області і півдня України, а й для всієї України в цілому, ну, для того, щоб покращувати врожайність в цілому в Україні. Сьогодні в присутності міністра, так, підписувався цей меморандум? Цей меморандум підписувався в присутності міністра освіти і науки України, в присутності першого заступника міністра аграрної політики України, в присутності президента Національної академії аграрних наук України і в присутності губернатора Миколаївської області Олексія Савченка. Що це зміни, крім того, що ви сказали? Ну, чим це буде для вас, студентів, наприклад? Для студентів, ну, в принципі, для студентів нашого університету до цього ми мали можливість проходити на демонстраційних полях, на полях університету мали можливість проходити практику. Але лише на землях університету, а підписання цього меморандуму об'єднує всі ланки від навчання студента до розробки нових сортів, до впровадження цих сортів у виробництво. Адже університет не в змозі сам потягнути, наприклад, фінансово так? Не зможе потягнути. І для цього об'єдналися в одну структуру, яка б змогла спочатку розробити, потім запровадити новий сорт.
І в подальшому вже вийти, скажімо так, на публіку з новим, більш якіснішим продуктом, який би значно покращив продовольчу ситуацію не тільки в Україні, а й в всьому світі. Ну, це амбіційний проект. Амбіційний проект. Ну, без амбіції не було б нічого. Прогрес, я думаю, то також без амбіції не було. Тим більше я радую, що ви не ті студенти, яким, коли вони прийдуть на виробництво, скажуть, забудьте все, чому вас вчили, і вчиться заново, так? Тому що вже багато Звичайно. Що студенти практично вміють, і багато що роблять самі, і навіть ще вчать інших робити. Так, на цих демонстраційних полях, як я вже говорив, студенти проходять практику, але ну, зараз дуже багато розмов йде про те, що не може бути навчання без практики. Угу. І в нашому університеті така концепція, що студент навчається і проходить практику, вона існує з дня започаткування нашого університету і нікуди не дівалась. Тобто студенти кожного року проходять практику на демонстраційних, ну, якщо це агрономи, технологи, механіки, вони проходять практику на демонстраційних полях. Тим самим університет дає базу студентам для того, щоб не тільки здобувати теоретичні знання, а й практичні навички також здобувають студенти на цих полях. Повернемося до відкриття пам'ятнику Ліванову. Ви вже сказали, хто це, ознайомили наших глядачів, тепер вони також будуть знати. Особливо, я думаю, мешканці Вітовського району мало хто знав про те, що така людина саме працювала в їхньому районі і започаткувала цю школу землеробства. Цей пам'ятник на території університету, і що це взагалі, як виникла ідея так само, до ювілею відкрити цей пам'ятник? Ну, як ви вже сказали, про Михайла Ліванова дуже мало відомостей є, в принципі, і в історичних довідках. Дуже мало відомо про цю достатньо велику постать для нашого регіону. Адже Михайло Ліванов перед тим, як відкрити школу землеробства в селі Богоявлене, був у Великій Британії, у Франції. Він їздив, переймав досвід провідних європейських виробників на той час, ну, 18 століття, провідних європейських виробників, домогосподарств. І згодом, коли він приїхав тоді ще в Російську імперію, він написав книгу, дві книги написав про землеробство і окремо про землеробство і окремо про тваринництво. Ми, до речі, цю книгу перевидали, ну, було перевидання цих двох книг. Так, в університеті було перевидання цих двох книг. І з якою метою, ну, був встановлений пам'ятник? Звичайно, це вшанувати пам'ять видатного земляка миколаївців. І більше розповісти про таку визначну постать, як Михайло Ліванов, не тільки жителям Миколаєва, а й, ну, на всю Україну, адже приїзд міністра освіти – це привід дуже значний, і я думаю, що багато українців дізнаються про Михайла Ліванова і про його праці. Ну, і у всякому випадку, на майбутні покоління, які будуть приходити навчатися в аграрний університет, вони будуть приходити подавати документи, бачити пам'ятник, так і перше, про кого взнавати, це про цю постать і про те, що така людина була і творила, і щось робила для наших земель. Так? Звичайно, і, ну, звичайно, це і плюс для університету, що ми спираємось на значну постать в історії, яка своїм прикладом показала, що аграрне виробництво – це достатньо значний сектор економіки, і що без якісного підходу і без якісних знань до виробництва, до вирощування, ми, в принципі, не отримуємо жодного результату. І, звичайно, як я вже говорив, аграрне виробництво, аграрний сектор України виходить на перший план, адже Україна – це, ну, на мій погляд, Україна – це житниця не тільки Європи, а й житниця всього світу, і Україна здатна прогодувати весь світ, ну,
по крайній мірі вийти на передові позиції по виробництву саме аграрних видів продукції. Ну, це добре звучить, як, але, на жаль, останні там 20-30 років воно звучало просто як гасло, так, але ніхто нічого фактично не робив, а хто робив, то не має можливості реалізовувати свої плани з цього приводу, так? І зараз той момент, коли дійсно час згадати, що Україна – це аграрна держава, Україна – це дійсно житниця, і хай це буде такий штамп, який вже замусовував всім очі, але якщо над цим працювати далі, я думаю, що ви, майбутнє покоління аграріїв, приведете до того, що ми вийдемо саме за рахунок аграрної сфери. Будемо сподіватися, маємо надію на це. Так, і що стосується міжнародної конференції, яка наразі відбувається, чи вже відбулася? Вона зараз відбувається. Зараз відбувається. Звичайно. Міжнародна конференція також присвячена пам'яті Михайла Ліванова і його напрацюванням. І на цій конференції обговорюється питання якраз таки виходу аграрної сфери виробництва в Україні на передові позиції, як покращити. І, звичайно, йде мова про освіту аграрну. Адже аграрна освіта не може йти окремо від практики, як ми вже говорили. Адже одна річ – постійно говорити про щось, а друга річ – побачити це в очі. І, своїми очима і спробувати, так, спробувати зробити. Спробувати зробити. І знову ж таки повертаємось до теми демонстраційних полів. Студенти, коли самі саджають матеріал, коли вони бачать, як він зростає, вносять добрива, ну, звичайно, під наглядом наукових керівників, але все ж таки, коли студенти навіть якщо бачать я перепрошую, якщо роботи, вони навіть щось не так внесуть, вони побачать потім результат того, що вони можуть зробити на полях раптом, так? Звичайно. І вже зроблять висновки. І таким чином студент, коли бачить, що він зробив своїми руками, бачить результат своєї праці, він починає розуміти, для чого він це робить, і, звичайно, намагається більш краще підійти до виконання своєї справи, для того, щоб отримати ще, значно кращий результат. І, крім того, студенти масово агрономічних спеціальностей, технологічних спеціальностей, вони йдуть на практику на демонстраційні поля після другого курсу і починають вже дуже добре, усвідомлено писати наукові свої праці, починають цікавитись наукою. Не з книжок списувати. Звичайно, не з книжок списувати, а починають більш глибше цікавитись цими питаннями. Щодо тематики конференції, зрозуміло. Щодо самої конференції, назва міжнародна. Хто там у вас ще присутній? Міжнародна, звичайно, назва красива. Присутні поляки. Присутні білоруси. Більш детально не скажу, але вона не тільки звучить як міжнародна, вона дійсно міжнародна, і вона дійсно стосується питань, які наразі стоять в Україні дуже гостро, які необхідно вирішувати. Наскільки мені відомо, в нас новинах навіть проходило, що в Баштанському районі поляки були у неділю, так? І там відбувалася зустріч з аграріями, і обговорювалися якісь проблеми аграріїв і ведення господарства в Баштанському районі. І такий міжнародний обмін досвідом, він досить важливий і корисний. Я хочу сказати, що міжнародний обмін досвідом, це поляки, напевно, у нас приїжджали брати досвід. Але вони також радилися щось там. Я хочу сказати, що, звичайно, міжнародна співпраця це дуже необхідно саме в аграрній сфері виробництва, і крім того, необхідні інвестиції, тому що аграрна сфера виробництва це достатньо трудоємка, багато фінансів треба вкладувати в неї. І, звичайно, нам необхідна співпраця з міжнародними інвесторами, але ця співпраця має бути достатньо акуратною для того, щоб
коли міжнародний інвестор заходить в Україну, щоб він не вирощував культури, які вбивають землю, скажімо так, а культури, які не шкодять землі і які, в тобто, принципі, щоб інвестори просто вкладали інвестиції і так стояли осторонь, чекали поки. Ні, інвестори, ну, інвестор завжди має отримати прибуток від своїх інвестицій. Але ну, дуже багато прикладів, коли інвестор заходить в Україну і засіває поля рапсом, він виснажує землю, і земля тоді, ну, років 5 непридатна для вирощування інших культур. Тому що врожайність після рапсу, ну, значно падає, після сої, після рапсу значно падає. І необхідно комплексний підхід до інвестицій, тому що земля, вона дуже чутлива до таких, ну, до подібних експериментів. Ну, і необхідно, звичайно, необхідно сівозміни дотримуватись. Тобто багато комплексних, ну, підхід до вирощування має бути комплексний, і також підхід до інвестицій має бути комплексний, не тільки взяли гроші, а там як буде. Ну, ініціатором, я так розумію, цієї конференції також був університет наш. Звичайно, так? Звичайно. Тобто вам було що сказати, ви маєте що сказати і маєте ідеї з цього приводу? В університеті є значний досвід у проведенні, ну, скажімо так, у підготовці спеціалістів високоякісних для аграрного сектору України, у тому, яке бачення, ну, в університеті є бачення майбутнього аграрної сфери України, є бачення майбутнього аграрної освіти України, і, звичайно, університет готовий поділитися цими баченнями, поспілкуватися, знайти якийсь загальний шлях для розвитку цієї сфери в Україні. А на ваш погляд, от, по реакції Лілії Михайлівни Гриневич, чи вдалося університету вразити міністра освіти і науки України по приїзді в ваш університет? Ну, так скромненько. Емоції людей важко прочитати, але можу сказати з переконанням, що вона залишилась задоволеною. Якщо скромно, то вона залишилась задоволеною, ну, саме відвідавши не тільки Миколаївський національний аграрний університет, а й відвідавши Миколаївщину. Я скажу так, вона була задоволена результатом своєї поїздки, але, ну, ми дізнаємося це з її прес-конференції. З її відгуків, її прес-конференція зараз відбувається. І хочу нагадати, що всі новини про перебування Лілії Михайлівни Гриневич на території Миколаївщини, зокрема в Миколаїві і Аграрному університеті, ви можете подивитися у випусках новин о 19.00 та 22.00 на телеканалі Миколаїв. А зараз з нами ще в ефірі перебуває студентський президент Миколаївського національного аграрного університету, який ініціював приїзд міністра і приймав раду сьогодні. Скажіть, будь ласка, це співпало якраз з кінцем вже навчального року, так, сесійний період зараз відбувається? Ну, на деяких факультетах так, на деяких ні. На деяких ні. І вступна кампанія. Чи потребує аграрний університет сьогодні великої кількості абітурієнтів? Ну, кількість абітурієнтів, це, звичайно, ну, чим більша кількість абітурієнтів в університеті, тим краще. Тим паче, що ми вже говорили про це, що аграрна сфера виробництва, і в Україні зараз спостерігається гострий дефіцит спеціалістів з агрономії, тому що дуже багато підприємств відкривається аграрного профілю, і Україні зараз необхідні кадри, висококваліфіковані кадри саме в аграрній сфері. І, звичайно, кількість абітурієнтів, ну, від кількості абітурієнтів залежить і майбутнє університету. Ну, не можна сказати, що в аграрному університеті дуже мало абітурієнтів. Ну, кількість абітурієнтів достатньо велика. Університет проводить якісну профорієнтаційну роботу, і ми на зустрічі з школярами пояснюємо їм їхнє майбутнє, і ми показуємо, що вони дійсно, як спеціалісти, будуть затребувані на ринку праці, адже підготувати спеціаліста, високоякісного спеціаліста, це років 5-5 з половиною.
І за цей період аграрна сфера виробництва в Україні скакне значно вперед, і кількість спеціалістів знову зросте. Ну, вона буде постійно зростати, саме потреба в спеціалістах, які мають профіль саме аграрний. Це і бухгалтери, і менеджери, і агрономи, звичайно, технологи, і механіки. Тобто, ми сподіваємось, що кількість абітурієнтів до нашого університету значно, ну, в рази виросте в зв'язку з потребою ринку праці. Дякуємо вам. Ми цього бажаємо вашому університету, вашим студентам дійсно майстерності, щоб набули і всього, що потрібно для того, щоб реалізуватися в своїй професії. З нами в гостях сьогодні був Іван Олександрович Ботнар, студентський президент Миколаївського національного аграрного університету. Дякую вам ще раз. Ви зараз Дякую. відправляєтеся далі на свої всі Заходи. заходи. Бажаємо, щоб сьогоднішній день для вас минув так само успішно, як і почався. Так само того хочу побажати нашим глядачам. До побачення, до нових зустрічей.